введено карантинні обмеження, проводиться вакцинація поголів'я сприятливого. Ну, і роз'яснена робота серед населення по поводу того, що необхідно виводити, тобто надавати для щеплення ветеринарній службі собак, котів. Основним переносчиком сказу є лисиця червона, якої велика кількість. Вона буде завакцинована, значить буде менше ризики того самого кота, того самого собаку в контакті.